Дивіться, у фактах ще 9 військовослужбовців заразилися коронавірусом. Інформація з Рівненського полігону. Загалом інфікованих в Україні понад 22 тисячі людей. Українські воїни ліквідували одного бойовика. Водночас російські наманці женуть дедалі більше техніки до місць своєї дислокації. Остання інформація з передової. Україна вночі відкрила 66 пунктів пропуску на державному кордоні в бік Європи та Молдови. Але є застереження, ми розкажемо, яке саме. І без освіти та без нагляду можуть залишитись понад 100 дітей на Косівщині. У високогірному районі хочуть закрити школу-інтернат санаторного типу. Моє вітання на ICTV «Час новин». Головні ранкові факти п'ятниці. У 9 військовослужбовців 44-ї артилерійської бригади виявили коронавірус. Підозра на захворювання підтвердилася під час планового ПЛР-тестування на Рівненському полігоні. Нині вони перебувають у шпиталі, стан здоров'я задовільний. За минулу ж добу в Україні кількість нових випадків COVID-19 зросла на 477. Загалом хворих в Україні понад 22 тисячі, найбільше на Буковині, на другому місці – Київ. Але динаміка за добу позитивна. Одужали 64 людини, захворіли на 10 менше. А от на Рівненщині за минулу добу антирекорд – 82 нові випадки. Тут продовжено карантин, і потяги проходитимуть транзитом. Дозволено лише висадку пасажирів. Найбільше нових недужих тут у Здолбунівському районі, де зафіксували спалах в інтернаті для літніх людей. Там померла ще одна пацієнтка. Тим часом стабілізувати ситуацію вдалося у селі Зоря. За місяць там інфікувалися майже сотня місцевих жителів та 60 вже одужало, решта поки в лікарні. Вчора там зняли усі три блокпости. А ось на Буковині, де нині фіксують понад півсотні нових хворих щодня, власники та працівники кав'ярень, ресторанів і навіть організатори свят вимагають дозволу. Дозволити їм працювати. Приступили до роботи мобільні групи, які будуть перевіряти підприємства і підприємців щодо дотримання правил, прописаних в санітарних нормах. Тому закликаю підприємців не нехтуватими цими правилами безпеки, тому що це правила безпеки для вас, для ваших відвідувачів, ваших гостей, ваших клієнтів. Кількість інфікованих на COVID-19 у світі впевнено наближається до 6 мільйонів людей. Різко зросло число інфікованих за добу – 116 тисяч. Найбільше заражень та смертей, як і раніше, у США та Бразилії. А в Європі країни і далі послаблюють карантинні обмеження. Британія переходить до другого етапу, а Румунія готується до відкриття пляжів. Вірус не відступає. За минулу добу у світі виявили рекордну кількість заражень COVID-19 – понад 116 тисяч. Загалом за час пандемії захворіли 6 мільйонів людей. Втім, більше половини інфікованих одужали. Європа тим часом і далі знімає карантин. У Великій Британії з понеділка розпочнеться другий етап послаблень. В країні відновлять заняття у молодшій школі, відкриють деякі заклади роздрібної торгівлі. Також дозволять зустрічі груп людей до 6 осіб у громадських місцях, садах та парках. Втім, соціальну дистанцію при цьому зберігати все одно доведеться. Тепер ми дозволимо людям зустрічатися у садах та інших приватних місцях просто неба. Це означає, що друзі та родини зможуть знову бачитися. Я знаю, що для багатьох це довгоочікуваний приємний момент. А Румунія оголосила, що з червня відкриє пляжі та ресторани. Також країна частково дозволить масові заходи та відновить сполучення, поки лише залізничне та автомобільне. Епіцентр коронавірусу нині в Америці. Найбільше недужих і надалі у Сполучених Штатах. На другому місці – Бразилія. Наступна серед країн Південної Америки – Перу. Там, де 32 мільйони населення, інфікувалися понад 140 тисяч людей. Померли понад 4 тисячі. Діють жорсткі карантинні заходи, однак люди їх масово ігнорують. Розбиратися доводиться поліції, зокрема, розганяти ринки. Торгівля на час карантину заборонена, але громадяни порушують правила, виходять на ринки і наражають себе та інших на небезпеку. Втім, я розумію і людей. Після півтора місяця сидіння вдома вони хочуть працювати, бо треба за щось жити. Нам потрібно якось домовлятися. У Болівії влада запровадила широкомасштабну програму відстежування епідемії. Інспектори ходять від домівки до домівки та обстежують людей, щоб вчасно виявити нові випадки захворювання. Оксана Лотоцька, факти ICTV. За минулу добу окупанти 7 разів порушили режим припинення вогню. Втрат серед наших захисників немає. Українські воїни ліквідували одного бойовика. Водночас російські наманці женуть дедалі більше техніки до місць своєї дислокації. Ситуацію на цей ранок нам розповість Владислав Круглов.
Вітаю, Петре. За минулу добу російські окупаційні війська щонайменше 7 разів гатили по позиціях наших українських військових. Ворог вів вогонь з великокаліберних кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї. Під обстрілами опинилися наші захисники поблизу Павлополя, Широкіного, Старогнатівки та Богданівки. Проти захисників Кримського ворог двічі застосував великокаліберні міномети, випустивши загалом 13 мін. Постріли звучать, снайпера працюють, крупнокаліберні кулемети працюють, артилерія працює, 120 міни можуть прилетіти. Також останнім часом російські найманці дедалі частіше стали розвідувати місцевість, а ще гнати важку техніку. І така ситуація не лише на Донецькому напрямку, а й на Луганщині. Техніку час від часу чутно. Далеко, але відчуваємо техніку їхню. Раніше була чи ні? Не було такої активної фази. А далі гарна інформація. Загиблих чи поранених серед наших військовослужбовців немає. За інформацією української розвідки, одного ворога вбито, ще 4 поранено. На цей момент у мене все. Петре? З нами був Владислав Круглов. Дякую. Сьогодні вночі в Україні відкрили 66 пунктів пропуску на державному кордоні. Виїхати нині можна в напрямку Євросоюзу чи Молдови. Водночас прикордонники заявили, що рішення про відкриття пунктів на тому боці кожна сусідня країна ухвалює самостійно. Тож перед тим, як їхати, варто з'ясувати, чи відкритий кордон Україні призначення і які документи потрібні для в'їзду. У Держприкордонслужбі повідомили, що тимчасово зачиненими залишаються ще понад 50 пунктів пропуску, зокрема на кордоні з Росією та Білоруссю. Мінеаполіс у вогні. В американському місті набирають оберти протести через поліцейське свавілля. Розлючені мітингувальники палять авто. Поліція відповідає сльозогінним газом. На приборкання акції відрядили загони Національної гвардії. Люди вийшли на вулиці після того, як поліцейські вбили беззбройного темношкірого чоловіка. Правоохоронці кажуть, що він чинив опір. Та камера спостереження показала, що Джордж Флойд благав про допомогу, коли офіцер його душив. Втім, мимоволі, коли притис коліном до землі, щоб одягти наручники. Обурення громадськості вже вийшло за межі Мінеаполіса, де сталася трагедія. Акції проходять і в інших містах. До розслідування справи залучили ФБР. Хочу запевнити громадськість та медіа, що ведеться прозоре і детальне розслідування обставин того, що сталося 25 травня 2020 року, а також дій поліції у той день. Весь Мінеаполіс, а насправді і весь світ, тепер стали свідками неймовірно трагічної втрати людського життя. Недбальство будівельної компанії призвело до того, що у Черкасах у технічний колодязь впав 3-річний хлопчик. Такі результати розслідування працівників місцевого водоканалу. Вони встановили, що колодязь збудований на господарчій водопровідній мережі. Під час зведення цього житлового масиву років 15 тому будівельна компанія зробила його тимчасово для потреб будівельників. Але коли роботи завершили, колодязь так і залишили. Згодом місце відвели під спортивний майданчик, а небезпечну пастку під гнилою фанерою, піском і травою не помітили. Аж доки не трапилось лихо. Нині там шукають інші мережі й колодязі. Після завершення роботи комісії всі виявлені такі колодязі демонтують. Це недбалість будівельників. Колодязі, якби цей водопровід тимчасовий і колодязь, вони повинні були демонтувати. Натомість вони його пригорнули будівельним сміттям і залишили. Це київська компанія брала, вона будувала. Їх уже, напевно, і немає як такових. З вересня 130 дітей на Косівщині, що на Івано-Франківщині, можуть залишитися без школи-інтернату санаторного типу. Заклад, де вони живуть і навчаються, збираються закрити, бо в рамках шкільної реформи такі установи в Україні не передбачені. Це при тому, що майже кожен вихованець Смоднянської школи мешкає на Високогір'ї, а до сільської звичайної школи пішки з десяток кілометрів. Тому батьки, діти та працівники просять зберегти цей заклад, адже такі школи у гірських районах, де діти можуть одночасно жити та навчати, вкрай потрібні. Без школи-інтернату санаторного типу вже з вересня можуть залишитися 130 дітей Косівського району Івано-Франківщини. Троє діток пані Галини – вихованці цього закладу. Бо район високогірний, до звичайної школи їм пішки 7 кілометрів лише в один бік. А тут і навчають, і доглядають, і лікують. Також цей заклад чи не єдиний порятунок для дітей з незаможних чи неблагополучних сімей. Таких учнів тут більшість. Ця школа золота тій дитині, бо є мама неадекватна, що за тою дитиною не дивиться. Багато вихованців на обліку
фтизіатра і повертатися додому їм просто не можна. Василь Досяк сам виховує дітей. Дружина померла. 2000 соціальної допомоги сім'ю не рятують. Змушений працювати. Така школа для нього – єдина можливість зберегти родину. Вони зараз підуть у школу, у 2 годині скінчуються уроки. Я піду на роботу. Скажіть мені, хто за цими дітьми подивиться? Якщо в мене немає ні мами, ні тата, ні брата, ні сестри. Чи мені здати їх у державу? Чи їм ліпше з батьком і в сім'ї? Через освітню реформу заклад можуть закрити. Зміни передбачають ліквідацію шкіл-інтернатів санаторного типу до кінця цього року і створення замість них інших шкіл чи соціальних установ. Частина колективу тоді залишиться без роботи. Перші нам дають можливість піти на біржу, а з біржі на всі 4 сторони. Є працівників передпенсійного віку, є молоді, у людей є по 2-3 дітей, є студенти. І зараз я навіть не знаю, як, куди цим людям. Нині на отримання школи-інтернату потрібно 13 мільйонів гривень. 6 – зарплата вчителів. Це гроші з державної субвенції. Решту дають з обласного бюджету. Згідно з реформою з 2021 року, діти не мають жити і навчатися в одному місці. Тож самоднянський інтернат може перетворитися на звичайну школу. Саме тому гроші на утримання не передбачені ані в департаменті освіти, ані в соцполітики. Витрати лягають на плечі району. Там грошей і так не вистачає. Уже на 1 травня є недовиконання районного бюджету 700 тисяч. Це є величезна сума для нас. Тому без сільської ради, без села, яке на себе візьме якраз технічні працівники і енергоносії, ми не обійдемося. В Україні освітня реформа може закрити десятки таких шкіл-інтернатів санаторного типу. На Прикарпатті – 4. Батьки та вчителі в розпачі. Область високогірна. Ходити пішки до загальноосвітньої школи по 10 кілометрів важко не лише першачкам, а й старшокласникам. Шкільних автобусів на всіх не вистачає, а дороги в негоду – непроїзні. Для дітей з неблагополучних сімей такі інтернати – єдиний шанс на нормальне виховання, освіту і здоров'я. Тож батьки і вчителі звертаються до Міністерства освіти та місцевих чиновників знайти гроші і зберегти саме школу-інтернат санаторного типу. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти, ICTV. Сьогодні українські випускники відзначатимуть останній дзвоник онлайн. Традиційне святкування, зокрема, урочисту лінійку скасували через карантин. Дистанційний формат передбачає, що учні, вчителі і батьки заздалегідь підготують відео-привітання, яке транслюватимуть на місцевих телеканалах. У Києві останній дзвоник онлайн пролунає о 12:15. Міністерство освіти також радить поки не проводити випускні, а відсвяткувати закінчення школи вже після скасування карантину. Ну, ось ця ситуація з коронавірусом дуже засмучує нинішніх випускників. Їх цього року 346 тисяч, і точно кожен мріє урочисто отримати атестати, провести цей вечір з однокласниками, зустріти світанок. До цього дня готувались усі, вибирали сукні, костюми, вигадували стильні зачіски, замовляли ресторани. А що ж тепер? Ми запитали у випускників про їхні відчуття, як планують відзначати цей унікальний і єдиний на все життя день. О, це, до речі, дуже гарно. Так, гарно. Гарно? Дуже. 11-класниця Дарина з мамою проглядає сукню на випускний. Чи відбудеться вечірка прощання зі школою, досі, напевно, не знають. Спочатку карантину всю підготовку призупинили, хоча до цього півроку репетирували вальс. Дівчина через це не засмучується. Їй важливіша підготовка до ЗНО та вступ у виш. Багато хто з моїх однокласників засмутився, дуже так, навіть пригнічені через це. Але от моя знайома, ну, вона поділяє мою думку. Це ж дуже масовий захід. Але, ну, я не те, щоб дуже засмутилась, але вважаю, що, ну, школа – це певний етап, і правильно було б поставити якусь крапку. Більше, ніж донька, засмутилася мама Ірина, адже для неї гордість побачити, як вручають атестат її відмінниці. Якщо вечірки не буде, батьки організують фотосесію для дітей. Та, очевидно, святкувати випуск доведеться вдома у родинному колі. Ми точно знаємо, що це мало би бути класно. У нас таке було вже в житті. Я би хотіла, щоб і в моєї доньки це було, тим більше, що вона заслужила. Даринка – золота медалістка. І ясно, що я би хотіла, щоб вона вийшла на сцену. І ми, батьки, з залу дивилися, пишалися на неї, коли вона отримує свій диплом з відзнакою. Єлизавета готувалася до випускного ще з початку року. Сукню замовила в ательє, довго вибираючи тканину і фасон. Та поки що святкове вбрання приміряє вдома. Мені дуже хотілося бути, як ця дівчинка із діснеївського мультика «Принцеса». Какая-то, да. И у них там всегда были очень пышные платья, большие.
Чи буде випускний, дівчина теж не знає. Батьки до карантину забронювали ресторан. На кінець червня замовили музикантів. І поки що, сподіваючись на краще, ще нічого не скасовували. Вот эта подготовка, она проходила с каким-то таким вот этим трепетным волнением, когда вот ты ждешь этого самого дня, когда вот все, 11 лет ты училась, училась, и вот это конец, это финишная прямая, все. Ждем, верим в то, что когда-нибудь проведем. Может, в августе, осенью, когда-нибудь, но все-таки будет. Сьогодні більшість шкіл проводять останній дзвоник у незвичному онлайн-форматі. Та випускний у Зумі поки що слабко уявляють і діти, і батьки. За даними івент-компанії, деякі клієнти випускні скасували, інші чекають дату і дозволу на проведення масових заходів. А організатори розмірковують, як провести безпечну вечірку. Я не дуже уявляю собі свято, де накритий стіл, да, і всі люди сидять в масках. В реаліях це буде трошки складно. Ну, ніхто не буде вдягати маски, ніхто не буде тримати дистанцію, тому це такий безконтрольний процес. Міністерство освіти наполегливо просить утриматися від святкування, бо уникнути поширення ковіду. Та більшість школярів сподівається потанцювати на випускному хоча б в серпні. А ось уже 6 червня відеохостинг YouTube проведе всесвітню онлайн-вечірку прощання зі школою. Ведучий колишній президент США Барак Обама та його дружина Мішель запалюватиме Леді Гага та інші зірки. У хостингу певний випускний з такими гостями запам'ятається навіть більше, ніж традиційний. Наталія Кулик, Христина Венгеляускай та Ростислав Чомко та Денис Сінегін. Факти. ICTV. Через епідемію коронавірусу туристична галузь України вже втратила понад $1.5 мільярда. І ця цифра, очевидно, буде зростати, бо відновити до карантинні потоки вдасться, ой, не скоро. Навіть попри заяви деяких країн про готовність цього літа приймати туристів, купувати закордонні тури ризиковано, бо епідемічна ситуація може змінитись будь-якої миті. Тож нинішній відпустковий сезон – це справжня лотерея. Особливо, коли йдеться про закордон. Але з іншого боку, це унікальний шанс побачити Україну і підтримати внутрішній туризм, як це роблять у Польщі. Адже наша земля багата місцинами, які знаходяться ледь не біля кожного міста і які варто побачити. Ольга Читайло знайшла кілька цікавих локацій поблизу Києва і пропонує свої враження. Вздовж дороги жодних туристичних вказівників. До Витачева можна дістатися машиною або маршруткою. Більшість останніх, щоправда, зупиняються біля траси і треба буде кілька кілометрів пройти пішки. Але воно того варте. Із цієї точки відкриваються краєвиди на 40 кілометрів. Жодних багатоповерхівок, лише Дніпро, острови та ліси. І цими пейзажами милуватися можна годинами. Олександр Собко ці краєвиди бачить зі своїх вікон. Зустрічає нас разом із домашнім улюбленцем та охоронцем. Сонце. У нас із тих, хто тільки вміє цілувати. Родина Олександра мешкає тут 12 років. Місце унікальне. Мені розповідали Шевченко знавці, що Тарас Григорович, одна із ідей, де він хотів, щоб в заповіті його поховали, було саме це місце. Городище Святополка, це внук Ярослава Мудрого збудував тут місто. Оці всі схили, ці всі каскади, це рукотворні. А вперше Витачів згадує у своїх творах візантійський імператор Костянтин Багрянородний, як великий порт на Дніпрі. Дисидент та письменник-фантаст Олесь Бердник тут збудував каплицю за ескізами Тараса Шевченка. Самі мешканці нашого села уквічала її віконами. Творіння Бердника і ось цей млин. Він зазвичай зачинений, але нас впускають. Ну ось, звідси краєвид відкривається. Ага, ой, гарно. Олександр із сусідами доглядають за цим місцем, розбудовують інфраструктуру, паркінг, туалети. А от ресторану принципово не буде, як і можливості виїхати автівкою на пагорби. Саме тільки для цього ми і збудували оці стовпчики, щоб дати можливість людям зрозуміти, що тут ми ходимо ногами. Це для того, щоб не порушити гармонію цього місця, адже до Витачева люди приїздять, щоб побути у тиші. Це місце сили, місце, де можна відпочити думками. За кілька кілометрів звідси ще одна мальовнича точка – Дівич гора. Це нижча, ніж гора-могила у Витачеві. Як і Витачів, її називають місцем сили. За деякими легендами говорять, що саме на Дівич горі проходили такі символічні підготування молодих дівчат, дівчат і молодих жінок до материнства. Дівич гора розташована у Трипіллі. Саме тут, наприкінці 19 століття, археолог Вікентій Хвойка відкрив культуру, яку так і назвали – Трипільською. Однак, попри всесвітню славу, у селі нічого не нагадує про трипільців. Інфраструктури немає
і таких забутих точок в Україні чимало. Голова Асоціації розвитку спорту та туризму Лія Корнієнко разом із місцевими краєзнавцями намагається відновити туристичний потенціал свого регіону. Ми їздимо цілою групою вместе з краєведами, розписуємо от ці точки, називаємо це там, да, туристичний там реєстр туристичних об'єктів. Після цього він буде наноситися на сайт. Тобто будуть окремі ще путеводителі, опять-таки з цими інфраструктурними точками, де покушати можна, де можна поспати. З готелями проблема, їх небагато, тому тим, хто хоче помандрувати кілька днів, Лія радить домовлятися із місцевими або брати з собою намет. Ольга Читайло та Євген Задоя, факти ICTV. Рибний сезон у Вилковому та головні спортивні факти одразу після огляду українських видань. Нормалізація відносин між Євросоюзом та Росією неможлива без дотримання принципів Гельсінської декларації та Мінських угод. Таку заяву зробив високий представник Євросоюзу з іноземних справ Жозеп Борель. Виступаючи напередодні по відеозв'язку в Радбезі ООН, він, зокрема, заявив, що має згадати Україну, де незаконна анексія Росією Кримського півострова та невиконання мінських зобов'язань призвели до серйозних порушень у відносинах ЄС та Росії. Тому політика санкцій до країни-агресора зберігатиметься до доки не буде прогресу у вирішенні конфлікту на Донбасі. Як Євросоюз підтримує Україну, на сайті видання «Факти». В Україні хочуть збільшити штрафи за порушення законодавства про військову службу. Президент Володимир Зеленський вніс на розгляд Верховної Ради законопроект номер 3553. Він і передбачає посилення адміністративної відповідальності за порушення військового законодавства. Документ опублікували на сайті парламенту. Там йдеться і про збільшені штрафи, і про те, що саме новий законопроект пропонує створити в Україні. Зокрема, службу з призову резервістів в особливий період. Термін служби пропонується не більше півроку з відпусткою. Докладніше про новий законопроект читайте на сайті Комсомольської правди в Україні. Оксана Ткачова, «Факти», ICTV. Гаряча пора в українській Венеції. Там сезон вилову дунайки – це оселедець, звод Дунаю. Риба сезонна і придбати її можна лише протягом весни. Для жителів Вилкового цей період не просто розвага. Виловоселець – один із основних заробітків місцевих. Кілограм продають за 70 гривень. Щоправда, прибутків порівняно з іншими роками поменшало. Ріка міліє, течія ослабла та корективи у промисел вносять і кліматичні зміни. Про будні вилківських рибалок далі в сюжеті. Повернення з тоні – так на вилківському сленгу називається ділянка Дунаю, де сітями виловлюють рибу. Порибаливши двогодинну зміну, чоловіки повертаються з уловом відомої на всю Україну дунайки. Це оселедець, який навесні під час нересту запливає в дунайське русло Вилкового з Чорного моря. Улов, слава Богу, улов. Для цього часу года как бы маловато. Ну, це ж рибалка, це ж рибалка. Це коли краще, коли більше, коли менше. Дунайка харчується водоростями, тому її м'ясо, на відміну від звичайного оселедця, багатше на йод та мінерали. Для волківчан риболовля не тільки хобі, але й основний заробіток. За кілограм дунайки тут дають до 70 гривень. Тож, озброївшись сітями, чоловіки виходять на промисел тричі на день. Бувало, навіть за тоню протягнеш і 40 кілограмів можеш взяти, а буває і менше. Бувает и несколько килограммов. Ну, оно по-разному. Все зависит от погоди и течения. Цього року, кажуть рибалки, дунайки поменшало, бо річка зміліла і течія ослабла. Через кліматичні зміни сезон дунайки почався у Вилковому на місяць раніше, в лютому, а вилов дозволили у березні. Аби упіймати якомога більше, деякі чоловіки рибалили мало не цілодобово. Коли сезон активний, взагалі, не так, як зараз, да? То это круглые сутки продолжается лов. Есть такие рыбаки сильные, которые по 15 часов работают в сутки. Сезон вилову дунайки закінчується наприкінці травня. Далі сезон споживання. Варіацій приготування цього оселедця безліч. Рибалки її відварюють з картоплею, сіллю та лавровим листом. А засолене м'ясо дунайки значно м'якіше, ніж у звичайного оселедця. Бо для розсолу беруть дунайську воду. Головне – добре рибу вичистити, вимити та вимочити 20 хвилин. Тут только соль. И, как я еще раз говорю, что самое главное, чтобы рыба была вымыта. И когда ты ее там внутри просолил, вот так вот помазал ее, чтобы она соль была везде, и ложишь одна возле одной. Вот. Завтра утром вы ее можете уже доставать и прямо ложить на стол. На одеському привозі за одного дунайського оселедця просять від 70 гривень. Купити дунайку можна і в столиці, на Басарабці, та вже дорожче. Вийшли продавці і в інтернет. За кілограм правлять 1,5 сотні гривень. Плюс доставка. Назар Бурхан, Вадим Мірза. Факти ICTV.